Cheers! It's the English Bee Channel. How are you today, Izzy? I'm so happy. Open, please, our books, page 41. Сторіночка 41, lesson 8, урок 8. Task 1, завдання перше. І ще раз нагадую, що нові слова ми запам'ятовуємо, вивчаємо і записуємо в наші словнички. Listen, point and repeat. Послухай, покажи і повтори. Gallery. Theater. Circus. Museum. Cinema. Gallery. Галерея. Theater. Театр. Circus. Цирк. Museum. Музей. Cinema. Кінотеатр. Обов'язково вивчіть нові слова. Task 2. Look, then listen and say. Подивись, потім послухай і скажи. Bill, meet Peter. He's my cousin from York. Hi, Peter. Hello, Bill. Peter wants to have a walk around the city. Is there a museum near here? No, there isn't. But there is a nice circus in the street. Really? Are there any animals in the circus? Yes, of course. Great! Can we go there? Sure. Вікі. Біл, зустрічай Пітера. Він мій кузен з Йорку. Привіт, Пітер. Привіт, Біл. Пітер, хочеш піти прогулятись по місту? Пітер, чи є музеї поруч? Ні, немає, але є гарний цирк на вулиці. Справді? Там є якісь тварини в цирку? Звичайно. Чудово, ми можемо туди піти. Так, звичайно. Task 3. Завдання третє. Act out in 3. Розіграйте в трьох. Будь ласка, розіграйте вправу під номером 2 в трьох. А якщо не можете, то прочитайте вправу номер 2 самостійно. Task 4. Ask and answer in pairs. Задай запитання і дай відповідь в парах. Ну, звичайно, якщо пари немає, ви відповідаєте і задаєте питання самі. Отже, у нас є з вами слова, які ми вже вивчили. Ресторан, овочевий, далі кінотеатр, пекарня, галерея, театр, супермаркет і цирк. Задаємо запитання, наприклад, є кінотеатр в твоєму місті? Is there a cinema in the town? Якщо є, ви даєте відповідь Yes, there is. Якщо немає, No, there isn't. Is there a gallery in the town? Yes, there is. Це мій приклад. Is there a supermarket in the town? No, there isn't. Спробуйте, будь ласка, зараз самостійно поставити запитання і дати відповідь. А ми переходимо до робочих зошитів. Page 33. Сторіночка 33. Lesson 8, урок 8. Перше завдання дуже гарне. Це у нас з вами кросфорд. You can watch an interesting film there. Ти можеш переглянути цікавий фільм тут. Запишіть, будь ласка, перше, де ми можемо переглянути цікавий фільм. You can enjoy watching famous works of art there. Ми можемо переглянути відомі картини мистецтва тут, відомі роботи з мистецтва. Де? Запишіть, будь ласка. You can see clowns and animals there. Ти можеш побачити клоунів і тварин тут. Де? Я думаю, що ви здогадалися. Actors can show an interesting play for you there. Актори грають різні шоу тут для тебе, for you. Де?
There are many interesting old things there. Дуже багато цікавих старих речей тут. Запишіть самостійно. Task 2. Read and write. Прочитай і напиши. Ось у нас з вами така невеличка карта місцевості. Ми читаємо 6 речень. There is a cinema. Тут є cinema, ось кінотеатр. Немає музею. Звичайно, ми не можемо побачити тут жодного музею. Є ринок. Ось він, цей ринок, market. Немає жодного магазину. Немає. Є цирк. Ось цирк. Немає галереї. Немає, так? Отже, є цирк, кінотеатр і ринок. Тепер ми маємо поставити запитання до кожного з цих речень. Дивіться, перше у нас є кінотеатр. Задаємо запитання. Is there a cinema? Є, звичайно. Yes, there is. До другого написано, що немає музею. Задаємо запитання. Є музей? Is there a museum? Немає. No, there isn't. There is a market. Є ринок. Задаємо запитання. Є ринок? Is there a market? Є, there is. Немає жодного магазину. Немає магазинів взагалі. Отже, магазини в множині, тому... Are there any shops? No, there aren't. Є цирк. Отже, is there a circus? Yes, there is. Далі поставте запитання самостійно про галерею і напишіть відповіді. На цьому наш урок з вами завершено. We say goodbye. До побачення, до нових зустрічей!